Вітаю всіх на Паперці новини. Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую також, що знайшли час. Давайте почнемо з інформації з Курської області. Стало відомо, що десантники 95-ї бригади прорвали ще одну ділянку кордону на Курщині. Ну а напередодні Володимир Зеленський сказав, що успіхи є, але рано про це говорити. Вочевидь, тримається така інформаційна тиша. А що означає ця тиша, і чи правда ось ці вже успіхи, якісь, скажімо так, помітні сьогодні? Помітні, можливо, як ми завжди хочемо, щоб це відчували наші хлопці на фронті, на лінії зіткнення, по всій лінії фронту, скажімо так, яка сьогодні проходить в Україні? Ну, давайте аналізувати разом ситуацію в Курській області. Наскільки помітні результати Сил оборони України в Курській області, свідчить той факт, що наразі в район бойових зіткнень, а саме населений пункт Корені, російські окупанти змушені передислоковувати підрозділи повітряно-десантних військ. Зокрема, за інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», мовиться про передислокацію 237-го і 247-го десантно-штурмових полків, які до цього часу виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку. Оце наочне свідчення того, що зусилля Збройних сил України в моменті розширення зони присутності в Курській області мають реальні результати. І російські окупанти, зауважте, і шановна ведуча, і вельмишановна поглядацька аудиторія, змушені перекидати не строковиків з глибинних районів Російської Федерації, а безпосередньо знімати найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ з безпосередньо з лінії фронту. Про це варто говорити. В попередній програмі ми з вами спростовували інформацію народного депутата України Рахманіна про те, що Російська Федерація практично не перекидає підрозділи безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Оце чергове свідчення того, що відбуваються прямо протилежні процеси. Ба більше того, давайте говорити про те, що на цьому напрямку російські окупанти за рахунок передислокації цих двох полків повітряно-десантних військ намагаються посилити таким чином 56-й десантний полк, який, власне, і наразі фактично, скажімо так, утилізується силами оборони України в районі населеного пункту Кореня. Тепер давайте подивимося на ситуацію, як то кажуть, очима противника, про що повідомляють самі росіяни. А повідомлення більш ніж цікаві. За оцінкою російської сторони, причому це як так звані Z-воєнкори, так і відповідно повідомлення офіційних джерел, важкі бої для росіян йдуть в районі населеного пункту Веселе. Причому окупанти відзначають той факт, що населений пункт наразі фактично заблокований силами оборони України і ведуться відповідно успішні наступальні дії. Крім того, окупанти відзначають успішні дії Сил оборони України в районі населеного пункту Крем'яне. І зауважують, що продовжується відповідно тиск українських підрозділів на позиції російської сторони. І основне, зауважують, що українська сторона продовжує використовувати тактику маневреного характеру як оборони, так і відповідно наступальних дій. За даними російської сторони, наразі зафіксована діяльність диверсійно-розвідувальних груп Сил оборони України вже в більш солдатському районі. Тобто розширюється вже театр бойових дій за рахунок нових територій Курської області. Причому окупанти відзначають, що відповідно Сили оборони України намагаються прориватися з району населеного пункту Михайлівка. Тобто, як бачимо, повідомлення самих навіть російських ЗМІ і російських пабліків свідчать про успішні дії Сил оборони України. Варто говорити про те, що події розвиваються динамічно. Окупанти не полишають спроб покращити своє тактичне становище безпосередньо в районі Малої Локні і Любімівки за рахунок введення оперативних резервів
як відповідно підрозділи повітряно-десантних військ, так і бригад морської піхоти. Крім того, відзначається, що наразі активний характер бойових дій, а себто фактично зустрічні бої, відбуваються в районі населених пунктів Ольгівки і Борки. Доволі важка ситуація в районі населеного пункту Мартинівка. Але основне, про що я хотів би і зауважити ще, є приємні новини для української сторони. Мовиться про те, що в результаті удару українського FPV-дрону загинув командир 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації, військова частина 74-268 місце постійної дислокації Псков. Мовиться про підполковника Куріна Олександра В'ячеславовича. Його позивний «Шкіпер». Причому примітно, що це не перший удар українських БПЛА по командуванню цього повітряно-десантного полку. Раніше, а саме 29.08.2024 року, так само по автомобілю, в якому знаходився підполковник Курин, було завдано удар українським FPV-дроном. Тоді в результаті цієї атаки FPV-дрону загинув зам командира полку Михайлов Юрій. Куріну тоді вдалося вижити чудом. Але, як бачимо, чудо у вигляді українського безпілотника ненадовго відпустило військового злочинця. Оце досить примітний показовий характер. Тобто йдеться про те, що Сили оборони України утилізують не тільки, відповідно, рядовий сержантський склад окупаційних військ, причому, зауважу, найбільш боєздатних підрозділів, 76-та дивізія повітряно-десантних військ Псковська, вона вважається елітною навіть серед російських повітряно-десантних військ. Мовиться й про знищення вищого командного складу, причому успішну утилізацію. І головне, товариство, що ми маємо розуміти, Російська Федерація в Курській області фактично пристала на тактику сточування, тобто фактичної ліквідації найбільш боєздатних підрозділів російської армії. Мовиться про дивізії повітряно-десантних військ. Це, відповідно, 11-та, 106-та, 76-та, 7-та дивізії повітряно-десантних військ і бригади морської піхоти, 155-та, 810-та. Крім того, бригади спецпризначення, 2-га бригада спецпризначення і 116-та дивізія спецпризначення Росгвардії, найбільш елітні підрозділи. А це наочне свідчення того, що у Російської Федерації фактично обмаль боєздатних підрозділів, здатних виконувати штурмові завдання. На цій позитивній ноті сьогодні закінчимо огляд.